свідоцтво про народження – перший документ новонародженої дитини. Щоб його отримати, батьки повинні зареєструвати факт народження малюка не пізніше, ніж через місяць після дня пологів. Проте, виявляється, зробити це не завжди просто. Є багато нюансів, які я можу сказати. Якщо мама одинока, якщо мама іде у нас одружена, була, розлучилася, не пройшло певного періоду, тобто до року, їм оформляти свідоцтво про народження не можна. Вони лише можуть це звернути тільки в ЗАГС із чоловіком, з яким вона це розлучила, і він мусить писати відмову, якщо вона хоче зміну фамілії на свою, він все рівно мусить писати заяву на відмову цієї дитини. Інакше дитині присвоюється його фамілія, яка була при одруженні. Труднощі з оформленням документів про народження дитини виникають також у батьків, шлюб яких офіційно не зареєстровано. У такому випадку відбувається процедура визнання. Жінка визнає дитині батька, щоб вони зробили свідоцтво, тому що теж є нюанси. Законно вони не одружені, зробити свідоцтво не можуть. Тільки оформити у ЗАГСі. Тобто вони приходять, пишуть заяву у ЗАГС спільно з батьком, з паспортом. І лише так дитина буде мати свідоцтво. В разі таких випадків, що якщо чоловік не згоден, щоб дитина була, тоді мама виходить, якби мама одинока. Різноманітні життєві обставини іноді сильно ускладнюють процедуру юридичного оформлення народження немовляти. Наприклад, був випадок, що жінка розлучилася з чоловіком, оформити свідоцтво вона не може. Вона лишилася на своїй фамілії, але нюанс – вона була вагітна в період, коли вони це розлучили. Навіть якщо по закону проходить 10 місяців, все рівно він мусить прийти і написати заяву, ну, якби як відмову від цієї дитини. Туди мама може брати фамілію дитині свою дівочу. Якщо ж один із батьків є іноземним громадянином, тоді свідоцтво про народження дитини теж отримують в інакшому порядку. Нас лише можна оформити, тобто якщо ж мама дійсно одинока, ми можемо оформити через програму «Є малятко». І якщо батьки одружені, двоє громадянин України. Якщо іноземець, теж не можна робити через програму «Є малятко», тому що там зовсім по-інакшому пишеться, треба переводи робити документів, і лише тоді йдуть у ЗАГС, теж пишуть заяви. Якщо ж ускладнюючих обставин немає, тоді свідоцтво про народження дитини батьки отримують прямо в пологовому будинку, надавши всі необхідні документи. До мене звертається або мама, або батько, хто знаходиться у нас у відділенні, бо є таке, що і чоловік, і жінка можуть бути. Це у нас якби в сімейних палатах, але додатково можуть бути. Тоді вони приносять мені документи, тобто паспорт, ідентифікаційні коди двох батьків паспорта, ідентифікаційні коди, свідоцтво про одруження, визначене ім'я, довідки із банків, що де вони хочуть оформити соціальні виплати. Тут маємо свідоцтво, ідентифікаційний код, унікальний номер. У жінки вже оформлено соціальні виплати і оформлено пакунок малюка, тому що вона вже прийшла якби з повним пакетом, який передбачається, щоб оформити свідоцтво про народження дитини. Батькам лише треба буде піти прописати дитину в ЦНАП. Проте проблема з оформленням може виникати не тільки через особисті обставини, як от нещодавно у зв'язку з хакерськими атаками комплексна послуга «Є малятко» стала недоступною. Не можна було працювати у базі, тобто повністю було заблоковано, що ми не могли не оформляти свідоцтво нічого, навіть зайти в саму систему не можна було.